Одеські правоохоронці затримали двох чоловіків за озброєний напад на таксиста. Отримавши виклик, чоловік забрав пасажира у Київському районі та повіз його за межі міста. По дорозі той попросив зупинитися, аби підібрати свого товариша. На трасі Одеса-Чорноморськ один з пасажирів навів на водія пістолет та сказав віддати телефон та гроші. Але для зловмисників цього виявилося замало. Чоловіки заволоділи ключами від автомобіля та змусили таксиста пересісти на заднє сидіння. На їхню вимогу за повернення авто чоловік протягом 2 тижнів мав сплатити $2000. Першими про зникнення чоловіка на сполох забили родичі, які звернулися до правоохоронців. Ті, у свою чергу, оперативно встановили місце знаходження таксиста та його автомобіля. Тієї ж доби були затримані підозрювані у злочині. Ними виявилися 20-річний одесит та 22-річний житель Овідіопольського району. Обидва вони вже мали кримінальний досвід. Данный предмет, это им угрожали, то есть всю ночь с 2 на 3. Их дії кваліфікуються одразу за 4 статтями Кримінального кодексу України. Розбій, незаконне заволодіння автотранспортом, вимагання та незаконне позбавлення волі. Досудове розслідування триває.